Орбітрек, тренажери, щоб робити жим від грудей та верхню тягу. Одним з перших на новому спортмайданчику свої сили випробовує 15-річний Максим. Інтересно, удобно. Нагрузка хороша йде. Біцепс, трицепс і передпліччя. І ще плечові мишці. Встановили тренажери біля Тошківського ліцею. Разом із дошкільнятами навчаються тут 122 дитини. Тренуватися можуть учні старших класів та всі охочі дорослі. Тепер вони можуть покращити свої фізичні кондиції. От, вони з ентузіазмом прийняли ось це рішення. Тепер сюди приходять не тільки займатися на уроках фізичної культури, а й позаурочний час. З проєктом «Здорова нація. Наше сьогодення і майбутнє» місцеві активісти взяли участь у програмі «Активні громадяни». Ми були заінтересовані в цьому проєкті, тому що у нас в поселку немає спортивних площадок для заняття молоді, взрослого населення. По тому, згадує пані Ірина, проєкт захищали перед журі. Також переможців визначали онлайн-голосуванням. Проєкт з Тошківки набрав найбільше в області голосів. Його підтримала 461 людина. Прийняли участь майже половину жителів поселка. Люди вже преклонного возраста, молодь. Тому ми набрали. Всі хочуть бути здоровими, накачаними і щоб... Це все реалізувалося, всі сподівалися, всі чекали. Загальна вартість тренажерів та робіт зі встановлення – майже 42 тисячі гривень. Втілили ідею за підтримки проєкту зміцнення міжсекторальної співпраці для соціальної згуртованості. Фінансує його Європейський Союз та Британська Рада в Україні. Анастасія Дашко, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.